Коли автобусом їхав на Євромайдан, сприймався як гру, розповідає Ярослав Козачук. До Києва потрапив 16 грудня 2013 року. Був вражений від побаченого, говорить Ярослав. Перше, що побачилось і кинулось в око, це барикади, зведені в центрі міста. В центрі міста вибудована фортеця Січ, в якій діють свої якісь правила, закони. Я рахую, що я тоді ще був дитиною, і це велике враження на мене справило, особливо в тому понятті, що люди можуть об'єднуватись так, віддаватися чомусь безкорисно. Його сотня отримала завдання патрулювати вулицю Липську і Шовковичну, каже Ярослав. Тоді, 18 січня 2014 року, потрапив під штурм силовиків. Хаос, відтискають цих мітингувальників, кидають гранату. Це світлость шумова була, але вона, видно, чимось була обмотана і падає під ноги хлопцеві. Вона вибухає, і йому штани зразу такою спагеттію робиться, і він падає без свідомості. Потім, коли відтискали вже на Хрещатик, там трупи на цій барикаді лежали, і це було страшно доволі. 18 січня силовики затримали його на виході з українського дому, розповідає Ярослав Козачук. Виходжу через центральний, а там вже міліція. Мене схопили, почали там звинувачувати, що там я там вбив ВВшника, ще от дивися там з простреляною шиєю, ще там таке. Коротше, я перелякався, почав оббігати український дім. Мене догнали, повалили, били, вирубили, втратив свідомість. Кийками, ногами. На мені шолом був такий для мотоцикла. Коли його розбили, то я вже втратив свідомість. На камерах видно, як Ярослава без свідомості волочить по асфальту. Врятувала незнайома жінка, розповідає чоловік. За мене вчепилася жінка і сказала там, відпустіть, що ви робите, це там мій син. Таке почала кричати, що ви робите, бо я весь там в крові був. Підбігла ще одна жінка, також вчепилася за мене. Таким чином вони врятували мене, бо я не знаю, куди мене волокли. Ті ж незнайомі жінки посадили на автобус вдома, каже Ярослав. Повертався вже іншою людиною, розповідає чоловік. Було дуже важко, того, що люди помирали, якогось ефекту перемоги, по суті, не було. До Києва знову повернувся 25 січня, розповідає Ярослав. Патрулювали місто, я в переході просто йшов і втратив свідомість, і мене завели в лікарню, в польовий шпиталь Майдану. За словами Ярослава, звідти його відвезли до військового шпиталю у Броварах. Я їхав порожній, приїхав наповнений зарядом. Майдан дав мені усвідомити, що я українець, я на своїй землі. Я буду робити все, що в моїх силах, щоб та жертва була недаремною. Після Майдану були 9 ротацій на передовій, каже Ярослав. Під час бойових дій отримав контузію. Зараз веде гурток пластунів. Почав займатися з дітьми, їх якось вишколювати, тренувати, щотижневі заняття. І поступово почали дорослі приходити. Нині у гуртку 10 дітей і 40 дорослих, говорить Ярослав. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.